же наша другая лабораторная работа с блендером для новичков полягає в том, что мы будем разглядывать моделирование полигональным методом. Отже, створим General Document и надамо відповідних розмірів нашому кубу. Відкриємо розміри. Я активую інструмент відображення хаткеїв та надамо розміри довжини, ширини та висоти майбутнього висотного будинка, який ми будемо моделювати. Отже, після цього, як ми оберемо відповідні розміри, нам потрібно буде перейти до режиму редагування об'єкту. Це можливо буде зробити за допомогою цього відкидного меню у лівому верхньому куті інтерфейсу до вікна або за допомогою клавіші Tabulate на клавіатурі. А далі ми скористаємось командою, яка має можливості розділяти замкнуті контури. Та оберемо відповідну кількість цих елементів. Під час створення ви побачите, що у лівому нижньому куті видового вікна з'явиться палітра останньої дії, де ви маєте можливість обрати кількість сегментів, на які буде розподілено цей елемент. Отже, ми робимо багатоповерхову будівлю та обираємо сегменти для вікон. Я буду робити по два вікна з кожної сторони, та для цього мені понадобиться їх робити через один полігон. Отже, ось така кількість достатня. Оберемо ось на цієї стороні елементи. Тут буде лише два вікна. Та кількість поверхів. Ну, наприклад, якщо потрібно зробити триповерховий будинок, це 5 сегментів. Ось таким чином виділяємо місця під вікна. Але нам потрібно буде ще у режимі ребер зробити зажатою клавішу Alt подвійне клацання, виділити цей замкнуте ребро, яке оминає весь наш елемент, та трішки у ці боки здвинути цей елемент для того, щоб вікна по довжині на цієї частині цієї відрізнялися. Отже, далі ми оберемо інструмент виділення, перейдемо до режиму граней з зажатою клавішою Shift. Пробачте, виділимо через один елемент місця під вікна. Ось таким чином. Але якщо ми їх, наприклад, видалимо, то ви побачите, що цей елемент є тонкостінним.
тобто наша висотка із паперу. Це не є реалістичним, отже ми зробимо наступне. Скористаємось командою видавлювання, екструд і на гаряча клавіша, та вдавимо за відповідно вісю X або Y наружу або ззовні. Ну, ви бачите, що якщо ми таким чином будемо це робити, то ось цього боку у нас робиться потрібна дія, а з цього боку ця дія не є та, що потрібна. Отже, нам потрібно буде зробити наступне. Обрати у верхньому випадаючому переліку, щоб трансформування робилось не з центральної точки об'єкту, а з центру кожної частки індивідуально. Ось таким чином. Після цього, якщо ви будете користуватися командою екструд видавлювання за відповідну вісю, ви побачите, що видавлювання буде робитись коректно. Отже, на ваш розсуд обираєте довжину видавлювання ось таким чином. І якщо ми цей елемент видалимо, ви побачите, що є ось така кирпична кладка, тобто є товщина цієї стінки. Але її бачно буде тільки ззовні, з внутрішньої сторони ми побачимо, що це не є нереалістичним. Але нам потрібно, щоб будівля виглядала тільки ззовні, як потрібно. Отже, далі ми змоделюємо вікна, які будуть складатися з двох елементів. Це елемент, який буде називатись віконна рама, та елемент скла. Отже, у глядачі сцени ми перейменуємо цей елемент у будинок. Нехай буде хом. Далі натиснемо, ми відділимо ці рами та вікна від самої будівлі. Натиснемо кнопку P або скористаємось командою, пробачте, десь вона тут є, яка має можливості відсоєдиняти елемент P, та обираємо Selection, Separate команда, відділення. У нас з'явиться новий елемент, назовемо його Window Frame, ну, тобто віконна рама. Далі ми маємо змогу надати різний колір для цих елементів, щоб ми їх бачили. По-перше, вийдемо із режиму редагування, натиснувши Tabulate або скориставшись ось цим переліком. Оберемо будівлю, перейдемо до переліку матеріалів. Вже якийсь матеріал доданий. Ми змінимо колір самого матеріалу на синій, для того, щоб він відображався в видовому екрані, змінимо тип відображення цих елементів. Далі виділимо віконну раму та побачимо, що матеріал той самий використовується. Отже, ми його видалимо та за потребу створимо новий матеріал та додамо іншого кольору. Ну, наприклад, нехай буде ось такий колір. Далі ми оберемо раму,
Window Frame, перейдемо до режиму редагування. Виділимо всі елементи, натиснувши клавішу 8 на клавіатурі. Та скористаємось для створення віконної рами інструментом Insert Faces, вставка. Та за допомогою керуючого елемента надамо внутрішню частину цієї рами. Ось таким чином. Ну, далі скористаємось інструментом переміщення для того, щоб надати потрібної форми для нашої віконної рами. Далі скористаємось інструментом Separate, натиснувши P на клавіатурі та відділивши скло від цього елементу. Та надамо назву, вийдемо з режиму редагування, видалимо скло, називаємо глаз, видалимо непотрібний матеріал, створимо новий матеріал та надамо цьому матеріалу якогось кольору. Ну, нехай вам він буде білий. Отже, ми маємо в нашій сцені об'єкт, що містить, тобто три об'єкти. Це Glass, Home і Window Frame. Три елемента, з якими можливо буде далі працювати. Отже, зробимо ще наступне. Виділимо ці три елементи ось тут, або за допомогою огляду частини або World Outliner. Window Frame, Home, Window Frame, Home та Glass. Далі ми здублюємо ці елементи виділені, натиснувши, наприклад, Ctrl-C, Ctrl-V. Та обернемо з допомогою команди Rotate, обернення завісю Z на 90 градусів, набравши на клавіатурі 90. Ось таким чином. А після цього ми побачимо, що у нас продублювалися ці наші об'єкти, тобто їх 6 замість 3. Давайте об'єднаємо цю потрібну геометрію. Наприклад, оберемо цей елемент теж за допомогою клавішу Shift, цей правою кнопкою контекстне меню і команда Join. Ось. Home. Тобто геометрія будівлі була об'єднана. Далі оберемо, наприклад, фрейм з одного будинку та фрейм з другого будинку правою кнопкою. Пробачте, об'єднаємо Windows Frame віконної рами та таким ж самим чином об'єднаємо скло з одного елементу та скло з іншого елементу. Та уберемо непотрібну нумерацію. Отже, знов у нас є три об'єкти, з якими можливо працювати. Оберемо будівлю, зайдемо до режиму редагування, в режим роботи з полігонами. Виділимо на кришу декілька полігонів та скористаємось командою Extrude для їх видавлення декілька разів. Після чого оберіть декілька полігонів та скористайтесь, наприклад, командою FASC для того, щоб надати цим елементам деякий параметр фасок. Ну, якщо вважаєте це за потрібне. Можливо використати цей функцію на усіх полігонах, потім їх можливо виділити, наприклад, таким чином, та трохи
винести до гори. Ну, тобто зробити якусь цікаву геометрію на ваш розсуд. Ви можете побачити інші команди, які ми мали змогу використовувати. Ми могли би використати і команди масштабування за відповідними вісями, наприклад. Таким чином, таким чином. А далі моделювання цих елементів було завершено, але ми бачимо, що, наприклад, до цього будинку, якщо ми його виділяємо, ну, за потреби маєте змогу включити режим відображення полігональної сітки. Ось у вкладинці відображення геометрії. А ми маємо змогу створити наприклад, відео згори, додамо десь плейн та зробимо підлогу. Відповідним чином надавши цій підлозі розміри. На боковому відео підлогу поставимо десь в нижній частині будинку. Ось таким чином. Отже, ми промоделювали цей елемент. Маємо змогу його десь позиціонувати. Ми маємо змогу продублювати ці об'єкти. Але, по-перше, для наступного відео ми підготуємо оці лабораторні матеріали. Яким чином? Ну, побачите, якщо виділимо цей об'єкт, а цьому об'єкту надано два матеріали. Це нам не потрібно. Отже, ми уберемо з цього об'єкта зайвий матеріал. Таким же чином з матеріалу вікон поступим та window frame. Тут декілька зайвих матеріалів. Отже, якщо ми будемо міняти колір, він буде мінятись для цього об'єкту та і всіх інших. Отже, ми зробимо декілька дублікатів. Shift-D та завісю. А, пробачте, чомусь я обрав ще й підлогу. Shift-D та завісю X. Дублюємо необхідну кількість разів наш будинок для створення кварталів. На виді згори маєте змогу продублювати теж завісю Y ці елементи. Та за потребою можливо створити необхідну кількість ось таких елементів Shift D та Y. Це один квартал, Shift D та Y інший квартал. Але я таки зайвих плейнах накопіював. Ось таким чином ми підготували до текстурування надання матеріалів нашу геометрію. Отже, збережіть цей документ,
Та до зустрічі у наступних відео. Нехай вам щастить. На все добре.